Малайзійський рейс MH17 був збитий в 2014 році російською ракетою. До такого висновку прийшов суд в Гаазі. Зокрема, доведено, що літак був збитий ракетою «Бук» з сільськогосподарського поля під Первомайськом, що знаходився на той момент під контролем бойовиків ДНР. Суд у Гаазі вважає провину стрілкова Гіркіна доведеною. Інші бойовики – Харченко та Дубинський – вважаються учасниками запуску ракети. Вони були засуджені до довічного ув'язнення. Крім того, мають виплатити 16 мільйонів євро рідним загиблих. Суд також визнав, що територію так званої ДНР на момент збиття літака контролювала Росія. Крім цього, згідно з висновками ЗРК «Бук», з якого було збито MH17, привезли з Росії до України, а потім вивезли назад. Літак авіакомпанії Malaysia Airlines, який виконував рейс MH17 з Амстердама в Куала-Лумпур, було збито 17 липня 2014 року над окупованою Росією територією Донецької області. Загинули всі 298 осіб, які перебували на борту.